Вирішила трошки з вами поговорити. Чесно кажучи, поки знімала ось ці кадри, як проходить мій ранок, я задумалась над тим, наскільки ж все-таки важко бути влогером, який знімає прям кожен свій день, тому що в нас є дуже багато речей в день, які ми робимо рутинно, які ми повторюємо. Тому раніше я думала, ох, як класно цим блогерам, які знімають кожного дня і так далі, що ну, це взагалі фігня, тобто ти живеш повністю своїм життям, ні за чим не задумуєшся. Та ти знімаєш те, що ти робиш, наприклад, ти готуєш, поставив камеру, зазняв, ти кудись поїхав, ти це зазняв. Тобто, як такої сильної роботи, що в них, крім того, щоб в кінці дня змонтувати це відео і викласти на канал, немає. І, чесно вам скажу, я відносилась до людей, які думали, що це легко. Але насправді, щоб навіть показати цю ж саму готовку, чи показати, коли ти кудись їдеш, треба теж правильно поставити камеру, знайти гарний ракурс, знати, що при цьому сказати. Не забути, головне, поставити камеру, бо часто ми що? Ми ж не завжди, коли щось робимо, привикли ставити камеру і все занотовувати. Бачила часто в коментарях, як під відео блогерів, які знімають кожного дня, люди пишуть, о, чому таке коротке відео, а раніше були довше, а тоді-то було там 20 хвилин, 30 хвилин. Ну, зачекайте, ну, в кожної людини є якісь свої межі, часто буває таке, що просто хочеться посидіти вдома, коли на тебе нападає хандра якась, або в тебе просто немає настрою, або якесь емоційне вигорання, або просто-напросто в цей день нічого цікавого не відбувається, наприклад, хмура погода за вікном, ви просто дивились якісь фільми, серіали, звичайне готування їжі, тобто все рутинні справи. Тому треба до людей, які займаються взагалі цією справою, ставитись більш, не сказала, толерантно. А взагалі, більше хотіла б, напевно, і про себе розказати, так як це перше моє таке вже конкретно розмовне відео на моєму каналі з частинками кадрів мого дня, можна сказати, і влогу на мінімалках. Тому, я думаю, вам, можливо, було б цікаво почути щось за мене. Як ви вже бачите, я вже закинула перше відео на свій YouTube. Було дуже цікаво, як взагалі відбувається процес закидування відео на YouTube, як що, де писати, як буде виглядати яка статистика, що і як. Тому воно вийшло таким коротким. Але я не засмучуюсь, тому що я зробила те, що я хотіла, те, що я вважала за потрібне. Насправді, цього року, у 2021 році, я надіюсь, буде і багато поїздок, і багато чого я зможу вам показати, багато з чим я зможу поділитись. Я сама цього року просто чекаю вже з нетерпіння. Тому я думаю, ви залишитесь зі мною, ви підпишетесь на мій канал, і вам буде цікаво спостерігати. Oh, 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 oh
Так, хочу вам розказати історію, яка сталася буквально от сьогодні, про те, як шахраї, можна сказати, перейшли вже на новий рівень, тим, що раніше, може, ви вже знаєте, присилають вам повідомлення з тим, що банк заблокував вашу банківську карту і просять передзвонити на певний номер і вставляють один або два якихось контактних номери телефону. І сьогодні в результаті мені вже навіть не то, що скидували просто там повідомлення, але й подзвонили. Дзвонять: доброго дня, вам телефонують з банку, що вашу банківську карту заблоковано. Ну, я думаю, ну ладно, типу, послухаю, що буде далі. Я зразу замітила, що мені не представились і не сказали, з якого банку дзвонять, і було дивне їхнє меню банку. Типу, якщо хочете дізнатися якусь детальнішу інформацію, то, будь ласка, натисніть один або залишайтесь на лінії. Тобто інших якихось функцій немає. Тобто натиснете ви на ту одиничку чи не натиснете, все одно вас з'єднають з оператором. Тут піднімає трубку оператор і починає там по-російськи говорити: доброго дня, там з банку дзвонимо. І теж говорить мені за те, що карточку заблоковано. Я кажу: перепрошую. Кажу, але мені ніхто не представився, з якого ви банку подзвонили. Моментально тишина, декілька секунд, і одразу збили. Так що будьте обережними, звертайте увагу на будь-які деталі, чи говорять вам, з якого банку, чи звертаються до вас на ім'я. Тобто у вас не мають питати ніяких ваших особистих даних. Якщо ви все-таки сумніваєтесь, що це можливо все-таки реально з вашого банку дзвонять, то краще візьміть свою карту, і на ваших картах є номер гарячої лінії саме вашого банку. Тому будьте обережними. Бабусь! Що є? Що ти думаєш про те, що твоя внучка тепер робить канал на Ютубі і взагалі почала займатися Ютубом? Ой, Боже, та я тільки рада за то. А взагалі, що от зараз блогери всякі появилися, і не тільки бачу з молоді, але й дивлюсь, і старші всякі є. Перше, мені було не цікаво слідкувати. Ну, за таких середніх і молодих, то звичайно цікаво. А ти дивишся взагалі з якимись там блогерами на Ютубі або в Фейсбуці? Я тільки дивлюся за політичними блогерами. Ну, але взагалі, то ти... Ти ще мене знаєш, що цікаво? Що цікаво мене, за огород щось там, за посадку, щось на городі, за якісь рослини цікаві. Ну, а взагалі так, що я знімаюсь на Ютубі, то ти нормально туди ставишся. Звичайно, звичайно. Бо я знаю, що є там і всякі батьки, ну не то, що всякі, а батьки різних і дітей, і підлітків, та й старших, які проти того, що взагалі як, то ти так будеш показувати себе там на Ютубі, на півсвіту, що там буде тебе дивитись багато людей, то не можна, то як, то все має бути в сім'ї, все має бути таємно. Ну, та хіба якісь такі батьки, що відстають від прогресу цього теперішнього. А я думаю, такі, що йдуть разом з прогресом, вони б не мали того заперечувати дітям. Ну що, я тобі буду тоді кидати відео, і ти будеш дивитись і ставити оцінювати. Класи. І буду оцінювати. Так. Добре. Я навіть зі своїх подружок заохочу стати. Ясно, що я.